Аутизм – не вирок, а лише діагноз. Саме цей вислів став ключовим під час уже традиційного заходу, що відбувся 2 квітневого дня. Зокрема, звичайний ярмарок на центральній площі нашого міста перетворився у справжнє свято. Його найяскравіші моменти пропонуємо переглянути і вам. Броди у блакитному. 2 квітня вже традиційно проходить захід, присвячений Всесвітньому дню поширення інформації про аутизм. Аутизм – це не вирок, це всього лише діагноз, своєчасне визначення якого в більшості випадків допомагає вчасно розпочати процеси реабілітації і адаптації. Історії відомо немало яскравих особистостей, у яких спостерігалися деякі симптоми цієї непростої хвороби. Приміром, Вінсент Ван Гог і Леонардо да Вінчі, Гаррі Труман і Авраам Лінкольн, Вуді Аллен і Боб Ділан та багато інших. Аутичність – це коли людина цілковито заглиблюється в себе, поринає у створений нею власний світ. Проблема аутизму не є новою для нашої держави. Але чомусь і досі в Україні не створено ефективну систему допомагати особливим діткам та їх батькам. За останні 10 років кількість людей із аутизмом у світі збільшилася в сотні разів. Зокрема, у Львівській області ріст захворювання з 2007 по 2017 роки зріс більше, ніж у 5 разів. І якщо вірити статистиці, то з кожним роком дітей-аутистів стає на 30% більше. І щоб ще раз показати вам, що аутизм – це не вирок, запрошуємо вас на невеличке свято діток у Блакитному, яке підготували студенти та викладачі Бродівського педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича, громадські організації «Наше місто», «СТЕП», благодійний фонд «Волонтери», благодійний фонд «Карітас Броди», парафіяни та отець Степан Шира, церкви Святого Петра та Павла, дитяча студія «100 талантів», магазин «Святкова кулька», «Нафтопровід Дружба», Бродівський районний центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів та Товариство захисту дітей-інвалідів «Надія». Ви, як ніхто, знаєте, як виховувати дитину з особливими потребами. Розкажіть, будь ласка, про підготовку і організацію сьогоднішнього заходу. У місті Броди захід проводиться вже 2-й рік поспіль. Минулого року це в нас була така пробна зустріч. Цього року ми вирішили в більш ширшому форматі це все організувати. Біже. Надіємося, що нам свято вдалося, проінформувати людей нам також вдалося. У нас тепер така статистика в світі, що якщо була одна дитина на 100 тисяч, то тепер статистика 5-8 дітей на 100 тисяч населення. Аутизм невпинно розширює свої кордони. Як би ми того не хотіли, наші діти є, є наші дорослі такі, які теж мають аутизм. І ми би хотіли всім показати суспільству, що ми є. Це наш основний такий меседж, щоб нас побачили, ми є. Ми такі самі повноправні члени суспільства, ми такі самі діти, ми також хочемо сонця, весни, тепла, радості і всього самого-самого найкращого. До батьків основне, прошу всіх батьків, не закривайтеся, приходьте, долучайтеся до різних акцій. У нас проводяться екскурсії, різні заходи, семінари, і це краще для нас. І показуючи цим, показуючи своїх дітей, показуючи свою проблему, ми суспільство привертаємо до нас увагу. Наскільки важливо говорити про проблеми аутизму? Ну, це, по-перше, важливо про це говорити тому, щоб люди більше були проінформовані про цю проблему і не ставилися вороже до дітей. Бо якщо вони чують якийсь діагноз, вони собі вже, не знаю, видумують базна що. Це, ну, дитина, яка потребує, може, найбільше потребує спілкування, розуміння. І вона, ну, має такі самі права, навіть більше. І я б звернулася з такою, ну, з проханням до людей, до батьків в першу чергу, якось розмовляти з дітьми і самим мінятися, виховувати дітей. Бо така дитина, коли, ну, десь перебуває на подвір'я, виходить погуляти, діти до неї починають ставитися вороже. Починають, ну, такі якби неприємні знущання і посміювання. А хотілося, щоб якось, ну, ставилося до того нормально, бо дитина потребує спілкування. Вона не може весь час знаходитися в 4 стінах. І по-друге, це їй допоможе, ну, якнайшвидше, як то якось, ну, моделювати поведінку, моделювати те саме ігри, бо він, ну, не вміє, в них відсутня якби той модель поведінки і взаємодія іграх. І
Ну і взагалі якось хотілося б так само до держави, до лікарів, до всіх звернутися, що не створюйте додаткових комісій, перекомісій, перешкод, щоб знайти якісь, щоб обмежити дитину в відвідуванні школи і, ну, бо дитина в нас швидше якось пристосується до того життя, коли вона буде перебувати серед здорових дітей, буде бачити, ну, їх модель поведінки, буде з ними спілкуватися. І вона сама адаптується. Так, і адаптується, так. Хочу подякувати організаторам, що організували це таке захід такий. Ну і щоб усім, що хоч що визнали, що є іменно така в нас в Україні така проблема, така, ну, така хвороба, як то кажеться, аутист, що не рівняє зараз так, як колись рівняли всіх під одну марку дітей. І щоб там уверху не забували про таких дітей, щоб то його, а то вони більше мішають, чим допомагають. Зачекай, моє дитинство, зачекай, не спіши летіти у далекий край, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми. Уже другий захід до Дня аутизму у Бродах був надзвичайно масштабним. Участь у ньому взяли всі охочі – і благодійні фонди, і громадські організації, і навчальні заклади. І навіть по-літньому тепла погода була своєрідним дарунком з неба, яке, до речі, цього дня зафарбувалось у колір, що є символом аутизму. Блакитні барви майоріли всюди, а музичні композиції долинали навіть у найвіддаленіші куточки і зігрівали серця присутніх. У далекий край, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми, наче птаха білі крилоньки згорни, щоб подовше ми лишалися дітьми. Благодійний фонд «Степ», який займається захистом тварин, до цієї акції приєдналися з доволенням. Діти, ми маємо дітей, тут діти, і відповідно всі задоволені, всі з радістю бавляться тваринками. Якщо по-дальшому коментувати, то на даний момент дітки, ну, аутист з задоволенням бавляться з тваринами. Це для них радість, для них емоційне піднесення. І допомагають один одному. Ті теми. Так, це без вон на розхват маленькі йдуть. Ну і сьогодні дитинка аутист у нас забрала котика. Задоволення все вже таке. От, тобто є позитивчик нашого виходу на даний момент. А взагалі, з якими проблемами зараз стикається благодійний фонд «Степ»? Проблем таких, щоб нагальних, особливих у нас немає. Завдяки тісної співпраці з місцевою владою, районного, місцевого значення. От, і в нас зараз буде одна проблема – волонтери. Волонтери для того, щоб розпочати будівництво нашого тимчасового притулку, який потім перекваліфікується в центр, реабілітаційний центр, де будуть проходити невелика кількість тварин. Ну, це у нас таке завдання на цей рік. На слідуючий рік ми вже плануємо мати свій особистий притулок. От поки що так. Успіху вам. Дякую. Як ви думаєте, наступного року буде воно ще більше грандіозно? Так, я вважаю, що ще більше. Ми будемо якісь придумувати нові ідеї, щоб було цікавіше, щоб більше людей звернули увагу на цю проблему. Дійство проходило активно. Діти надували шарики, студенти інформували бродівчан про важливість цього заходу, а дорослі ярмаркували. Справді, своєрідний ярмарок, що утворився на центральній площі міста від пам'ятника Тарасу Шевченку і аж до Уніормагу, привертав увагу прохожих, і вони залюбки брали участь у заході, купуючи смачну випічку та різного роду вироби. Тобою саму я всім подарую, тільки прямо з неба, а люди раді.
сьогодні стільки випічки. Розкажіть, будь ласка, хто її готував і як організував? Отже, до сьогоднішнього дня про розповсюдження інформації про аутизм долучилася і громадська організація «Наше місто». Ми організували такий невеличкий ярмарок, де наші члени організації приготували випічку. Ми її продаємо, де зібрані всі кошти будуть використані на екскурсію для дітей з проблемами аутизму. Чи плануються якісь ще подібні заходи від нашого міста? Потенційно планується ще один захід, це є арт-толока, тому слідкуйте за нашими новинами в соцмережах. Скажи, як тобі сьогоднішній захід? Мені все подобається, особливо продавати. Це мені приносить радість, що я допомагаю хворим діткам. З чим прийшли? Ми прийшли з списанками, які виготовляються, з магнітиками, з резинками, браслетами, які ми виготовляли. Дякую. Чи тобі подобається сьогоднішній захід? Так. Що тобі найбільше сподобалося? Що ми допомагаємо хворим дітям і ми долучаєтесь до таких важливих справ, так? А тобі що найбільше сподобалося? Мені сподобалося продавати браслети, допомагати діткам хворим і продавати ще писанки. То важливо говорити про такі проблеми? Важливо. Скажіть, будь ласка, про вашу роль в організації сьогоднішніх дій. Ну, ми громадська організація Всеукраїнського об'єднання українок Яворина. Вирішили сьогодні долучитися до такої доброчинної акції, до ярмарка, де ми продаємо власно виготовлені товари, книжки, і гроші виручені плануємо віддати для дітей, хворих дітей дощу. Або, іншими словами, на аутизм. На аутизм. Наскільки важливо говорити про цю проблему? Потрібно людям розказувати, щоб люди не були байдужі і допомагали цим дітям, щоб дітей таких, напевно, що багато є, і потрібно, щоб до них була увага в суспільстві, добром до них відноситься, з добром. І наскільки бручани сьогодні активні? Ну, ми так подивилися, людей сьогодні небагато, але ті, хто проходили, то дещо купили в нас небагато. Ми сьогодні торгували на цю акцію, але трошки є. Трошки є, так. Дякую.